Їх на Хмельниччині 257, в обласному центрі – 67. Кожен з цих людей з вадами нирок залежний від процедури гемодіалізу. Півтора роки тому змінилося життя і хмельничанина Віктора Денисюка. Жити можна, звичайно. Надіятись на краще, що все-таки щось зміниться в нашій державі, що приймуть цей закон про пересадку нирки, що буде хоча б, ну як вже стара людина, вона не може пересадити 70 років, але ж є ж молодші, є, попадають люди, яким по 20 років, розумієте, йому ще жити. Але держава просто не звертає на нас уваги. Щоб привернути увагу обласної влади до своїх проблем, хворі із нирковою недостатністю вийшли на акцію протесту. Ініціатор мітингу Володимир Гаверлюк через день проходить гемодіаліз. Останні 7 років виступає за покращення якості процедури і збільшення фінансування на необхідні медикаменти. Для цього, вважає, в облдержадміністрації потрібно створити робочу групу. Сьогодні ми якби вийшли всі разом, щоб об'єднатися. Для чого створюється ця робоча група? Для того, щоб дослідити, що на ринку є набагато дешевші засоби медичної допомоги, які необхідні на діалізи, тобто це апаратура, обладнання, фільтра до них, які дешевші в рази і вони кращі. Зараз хочемо піти делегацію до губернатора, щоб все-таки він прийняв рішення створити робочу групу, точніше наказом провести створення робочої групи, яка попрацювала б над цим питанням про перерозподіл медичної субвенції на місто, оскільки ремонт уже на базі міської лікарні практично завершено для того, щоб прийняти там цих 67 чоловік хворих. І я думаю, що обласний бюджет від цього десь на 1 мільйон виграє, оскільки місто буде дотувати свого бюджету. Поспілкуватися з головою облдержадміністрації і висловити свої побажання учасникам акції не вдається. Ми чекали вашого дзвоника, як ви обіцяли. Ми передати треба. Вас сказали, що нам перезвонили? Так. Не перезвонили, я перезвоню. Сьогодні ми обійшли всі кабінети до очільників, які мають прийняти судьбу людей, які знаходяться на діалізі. Вони робіть висновки самі. Якщо ви захворієте, то беріться самі. Вам ви нікому не потрібні. Створення робочої групи не вирішить проблем із фінансуванням на лікування подолян, що залежать від гемодіалізу, каже директор департаменту охорони здоров'я Яків Цугулевич. Наразі на одну людину передбачено 270 тисяч гривень державної субвенції на рік. Рішення ж про створення спеціалізованого відділення у Хмельницькій міській лікарні має ухвалити міська рада. Потрібно рішення сесії міської ради або рішення виконкому або мера для того, щоб дати дозвіл на встановлення апаратури і проведення процедури гемодіалізу в місті Хмельницьку. Ми підтримуємо це абсолютно. Якщо потрібно знати якість, то тільки треба звернутися до профільного інституту Академії медичних наук, який би дав заключення, чи відповідає та чи інша фірма своїми ліками, витратними матеріалами при наданні такої процедури. Нині в області лікуванням хворих на ниркову недостатність займаються 5 медичних закладів. Цьогоріч відкрили гемодіалізне відділення у Славутській районній лікарні. Аналогічні планують відкрити у Дунаївцях. Ірина Аріон, Іван Мовчан, Володимир Саприкін. Новини Поділля. Центр.